Переговори влади і опозиції про вихід з кризи поки що не зрушили з місця. Опозиціонери передали свої вимоги ще у понеділок. Серед іншого, представники Майдану наполягають на особистій участі в процесі Віктора Януковича. Переговірники з боку влади теж мають свої умови – припинити насилля на вулиці Грушевського. Як домовлялися вчора? Далі в сюжеті. Нова спроба домовитися – обмін вимогами. Опозиція домагається публічної розмови з президентом. А ще відставки Кабміну, звільнення центру Києва від Беркуту і скасування резонансних законів. Переданий чіткий перелік вимог. Що ми хочемо, щоб зробила влада? І ми чекаємо на відповідь, на що вони готові, на що вони не готові. Якщо не буде мирного шляху вирішення цієї політичної кризи, то нас буде знов чекати наступна хвиля насильства. Після перших консультацій у понеділок нового раунду не відбулося. Тільки Віталій Кличко намагався потрапити на аудієнцію до глави держави. Віктор Янукович тоді саме зустрічався з прем'єр-міністром. Тож лідерові удару вдалося поспілкуватися лише з членами переговорної групи. Впевнений в тому, що це затягування часу і ця група не вирішує ніяких питань. Тільки одна людина в країні може вирішити зараз питання протистояння людей. Свою розмову Віталій Володимирович почав з погроз, що прийде його час в майбутньому. Ми, скептично оцінивши політичні перспективи Віталія Володимировича Кличка, попросили його лякати своїх політичних партнерів. Тут лякати нікого не потрібно. У представників влади свої вимоги. На сьогодні ми бачимо немирний протест, який відбувається на вулиці Грушевського. Екстремістський протест, злочинний протест, який прямо чи опосередковано очолюють лідери опозиції. Я хочу підкреслити у зв'язку з цим мирний характер дій влади. Ми просили би, щоб лідери опозиційних сил обратились к своїм представителям своїх політичних партій, щоб вони цього не робили, щоб вони прекратили насилля. І вже в останні хвилини брифінгу секретар РНБО відповів на питання, що хвилює багатьох. Надзвичайного стану в країні не буде. Мікрофон був далеко, але ми точно почули. Чи продовжаться переговори щодо виходу з кризи, дізнаємося сьогодні. Антоніна Маровді, Анна Панова, Валентина Левицька, Геннадій Анікеєнка. Новини телеканал Інтер.